Пам'ятника у 2018 році не буде. Коштів на таку малу архітектурну форму не виділили. Так нам відповіли на офіційний запит, який ми подавали 19 жовтня. Нагадаю, у цьому сквері на вулиці Грюнвальдська почали робити благоустрій. Місце, де має бути пам'ятник, обгородили цементною стіною. Такий благоустрій не сподобався голові обласної організації політичних спецпоселенців Яремі Терешкуну. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, UA Карпати.